Календарне літо. За два дні сезон відпусток уже стартував, і «Укрзалізниця» піднесла сюрприз – підвищення цін на квитки. Наскільки здорожчає проїзд, про це не тільки будемо говорити з народним депутатом, головою Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва Віктором Галасюком. Віктор Валерійович, вітаю. Отже, від завтра тарифи на пасажирські перевезення зростуть на 12%, у жовтні ще на 12%, і це вже буде відчутно для кожного з українців, які подорожують «Укрзалізницею». Наскільки це доцільно? «Укрзалізниця» не збиткове підприємство. От за перший квартал, наскільки я знаю, заробило 271 мільйон гривень. Безумовно, замість того, щоб економити витрати, долати корупцію всередині компанії, оптимізувати управління, піднімають тарифи і деруть три шкури з громадян. Політика радикальної партії абсолютно протилежна. Ми проти підняття штучного цін на газ, те, що сьогодні хоче зробити уряд на догоду Міжнародного валютного фонду. Ми проти здорожчання тарифів на залізничні перевезення і в маршрутках намагаються це робити. Це неправильно. Подивіться, який рівень заробітних плат, який рівень сьогодні цін. Можуть бути ціни європейські, прив'язані до закордонних паритетів, а зарплати при цьому найнижчі в Європі. Тому політика радикальної партії абсолютно протилежна. Я зрозумів. Дуже важливе питання для нашої економіки – зміцнення гривні та стабільності і стабільних робочих місць. Тепер вивозити брухт з України стане дорого, а це означає, що нашим металургійним підприємствам буде з чим працювати, буде сировина. Так? Отже, продукцію металургійників почнуть купувати із-за кордоном, а це приплив іноземних грошей. Ваші прогнози, скільки прибутку ми отримаємо? Дійсно, це вже третій металургійний законопроект, який став законом, ініційований командою радикальної партії. Тільки прямий бюджетний ефект – понад мільярд гривень на рік. Це десятки тисяч робочих місць металургів. До речі, вчора Олег Ляшко був в Маріуполі на медкомбінаті Ілліча, і маріупольські металурги особисто йому дякували за прийняття цього стратегічно важливого закону. Про що йде мова? Про те, щоб зберегти в експортному балансі країни понад 1,5 мільярда доларів валютної виручки. Це значить стабільність гривні, це значить не зростання цін в крамницях, і це значить робочі місця для українських металургів і промисловців. Тому ми вибрали прийняття цього металургійного закону вже тричі, підняли вивізне мито на металобрухт. Сировина має залишатися в країні. Тут перероблятись готову продукцію, тут створювати додану вартість, платити зарплату гідну європейську, і тоді буде нормальна перспектива життя, щоб люди не тікали по Польщах, по інших Європах, щоб заробити собі на життя, не руйнували свої родини. Тому, саме тому Олег Ляшко проголосив новий економічний курс для країни, який полягає в піднятті доходів громадян, в розвитку власної промисловості, в захисті національного виробника, на противагу тій політиці, яку сьогодні проводить влада. Набирають кредити МВФ, виконують всі закордонні забаганки, нищать українську промисловість і робочі місця, витискають талановитих людей за кордон, що українці їдуть заробітчанами. Ми абсолютно докорінно змінимо цю економічну політику. От ще одна дуже важлива тема для українських латифундистів. Це я так жартома називаю свою маму і її подруг, які мають паї зо 2 гектари. Зокрема, я маю на увазі мораторій на продаж землі. От Європейський суд із прав людини твердить і є ухвалене рішення, що хто має наділ, той має право його і продавати, і користуватися ним. Як реагуватиме наш парламент на рішення Європейського суду? І чи є перспектива скасування мораторію? Позиція команди радикальної партії абсолютно однозначна. Хазяїном на українській землі має бути українець, селянин, фермер, той, хто на ній живе, той, хто її обробляє. Влада хоче зробити навпаки. Хочуть дозволити продаж землі, відкрити ринок, продати українську землю закордонним латифундіям. Що вони будуть робити? А своїм? А тому, що в них гроші є. Тому, що там кредити по 2%, в нас по 15%. Тому, що грошей в українській економіці в порівнянні з закордонною практично немає. Більш того, що вони будуть робити, ті латифундії? Вони будуть продовжувати попередню політику. За останні 7 років експорт зернових з України зріс втричі. Уявіть собі, ми поставили всі можливі рекорди з експорту зерна, кукурудзи, інших культур. Чи відчули українські селяни, в тому числі ваша мама, від цього якийсь позитив? Ні українське село, ні українська економіка, ні українські громадяни цього не відчули. Тому ми з Олегом Ляшком внесли проєкт змін до Конституції, яким передбачаємо, що пріоритетом має бути розвиток фермерського господарства. І це має бути ключовий уклад на селі. Тому спочатку розвиток кооперації, спочатку здешевлення кредитів для українських фермерів, спочатку будівництво на селі заводів, які будуть виробляти харчові продукти, а не продавати за безцінь за кордон сировину, а потім говорити про обіг землі. Віктор а жодним чином не впаки. Все ж таки, українські пенсіонери, які мають гектари, вони
живуть сьогоденням, і вони все ж таки хочуть заробити на цьому, продати. Гіпотетично, якщо мораторій скасують, скільки може коштувати гектар землі? Сьогодні не можна жодним чином відкривати ринок землі. Це бездумно, це неправильна політика. Треба вводити можливість застави прав власності на земельну ділянку, треба здешевлювати кредити, запроваджувати кооперацію. Це дозволить дати роботу на селі, щоб діти отих дідусів, бабусів могли нормально заробляти. Ви можете назвати цифру, якщо скасують мораторій, гектар землі, скільки може коштувати? Він буде коштувати стільки, що завтра українці не зможуть придбати ту продукцію, яка вирощена на цьому гектарі. Я вас зрозумів, дякую. Віктор Галасюк, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємства, відповідав на запитання сьогодні.